Час новин підсумки на п'ятому із оглядом всіх важливих подій цього вівторка, 15 жовтня. Топ-теми сьогодні такі. 18 північнокорейців втекли з позиції на межі Брянщини та Курщини. Російське військове керівництво шукає втікачів. Російський обстріл Миколаєва забрав життя однієї жінки. Ворог атакував місто вночі. Росія готує масовані удари по українській енергетиці. Можуть атакувати з початком холодів, повідомили в РНБО. Україні воєнний стан і мобілізація, яку дуже хоче зірвати ворог. Як військові реагують на рейди ТЦК? Послухати Трампа та зомеліти. На мітингу екс-президента у Пенсильванії знепритомніли двоє людей. Бурятський батальйон із чуйними вітаннями від Кім Чен Іна. Росія формує нові угруповання іноземних найманців у війську і вже має перших утікачів з позицій. Де зникли північнокорейські загарбники і чому Москву влаштовують бійці, які навіть не володіють російською? Прогноз щодо майбутніх подій для ЗСУ на Курщині і нові нічні пастки на дорогах Росії, до яких ворог точно не готувався. Більше в огляді 965-го дня Великої війни матеріал Олексія Пасака. Особливий бурятський батальйон. Саме так називають північнокорейських солдатів у російському генштабі. Москва створює іноземне формування на базі власної 11-ї десантно-штурмової бригади. Орієнтовно в ньому до 3000 найманців. Про це повідомляють джерела українських ЗМІ в силах оборони. В центрі протидії дезінформації наголошують, що лише 1% північнокорейських офіцерів володіють російською. Втім, окупанти навіть такого штибу цілком влаштують Москву, кажуть військові експерти. У них армія близько 1 300 000. Це регулярна армія. Плюс 5-6 мільйонів мобрезерва. Тобто для них, наприклад, там 30 тисяч осіб направити в Росію взагалі ні про що. Чому 30 тисяч? Тому що це рівно стільки, скільки Росія, ну не рівно, приблизно стільки, скільки Росія втрачає на полі бою кожного місяця, і стільки, скільки Росія намагається набрати, завербувати за гроші росіян, платячи по 30 тисяч доларів за підписання кожного контракту. Чому б їм 30 тисяч безкоштовних корейців не отримати і заповнити потребу на один місяць? Це дасть можливість, в принципі, от оці місяці до лютого, коли прийде новий президент Сполучених Штатів, спробувати виконати оті стратегічні завдання. Ну, насамперед, це дійти до межі Донецької області. На початку жовтня видання «Київпост» вже повідомляло про перших ліквідованих загарбників з Північної Кореї під час ракетного удару неподалік Донецька. Тепер стало відомо і про перших утікачів, як заявляють джерела Суспільного в розвідці. 18 північнокорейців накивали п'ятами з позицій на межі Брянщини та Курщини. Це сталося лише за 7 кілометрів від кордону з Україною. Російське військове керівництво намагається приховати інцидент, з'ясовує мотиви зникнення і безуспішно шукає втікачів. Як повідомляли українські медіа, солдатів із Північної Кореї можуть використати саме для боїв на території Курської області. Але яка нині там ситуація для Сил оборони України? За минулий тиждень наші військові кажуть, ми втратили 50 квадратних кілометрів. Тобто поступово ми втрачаємо контроль над цією територією. Це означає, що тиск росіян посилюється кратно, посилюється на різних напрямках. Для розуміння, що ситуація, на жаль, там погіршиться для нас, ми несемо втрати в людях, в техніці, в ресурсах. Ми втрачаємо час. Ми втрачаємо час на те, щоб планувати операції. І ще раз, я припускаю, моє особисте припущення, можливо, до кінця року нам доведеться звідти все ж таки вийти. Утім, навіть за складної ситуації маневрова війна триває. Відсутність закріплених позицій працює на користь ЗСУ, а ще дозволяє робити вкрай креативні диверсії. Ворог скаржиться на десятки незапланованих втрат, але не через заміновані дороги чи нальоти FPV-дронів, а через зуби дракона.
Хтось з ваших глядачів скаже, і що, в чому тут пастка? Але вони встановлюються ввечері, і вони переміщуться по трасах дуже швидко, щоб не потрапити під удар FPV-дронів. І росіяни кажуть, що по трасах вони переміщуються зі швидкістю 150 км на годину. І уявіть собі, коли на їхній дорозі з'являються зуби дракон, і вони кажуть, що було під 40 людей вже загинуло внаслідок таких ось диверсійних дій з боку Збройних сил України. Олексій Пасак, П'ятий канал. Курахівський напрямок активно штурмує вороже військо. Від початку доби там було найбільше бойових зіткнень. Окупанти буквально переключили свою увагу з Покровського відтинку. Чому так сталося? Як змінилася тактика росіян під Покровським? Розпитаємо мою колегу Ольгу Калиновську. Вона нині на зв'язку зі студією наживо. Отже, Олю, то яка ситуація зараз на Покровському напрямку? Розкажи. Ян, до речі, в попередньому матеріалі почула інформацію про зуби дракона. Так от сьогодні ми ці зуби дракона бачили, що називається наживо. Покровський, Верноград, де ми сьогодні були, готується до активної оборони. Тут якраз встановлюють ці зуби дракона. Щодо ситуації, то людей ми майже не побачили. Можливо, тому що, по-перше, вони виїхали, по-друге, ховаються, по-третє, тому що комендантська година, тут, нагадаю, починається з 15-ї години, закінчується аж об 11-й, тобто вона дуже велика. З іншого боку, сказати, що ми чули, як рухається фронт, якщо порівнювати з ситуацією, коли ми були тут 2 місяці тому, приміром, в Гродівці, ні, ми так не почули. І ми поспілкувалися з бійцями 25-ї повітряно-десантної бригади, десантно-штурмових військ, славнозвісної Свічеславської бригади. І вони сказали, що їм вдалося зупинити ворога на окремих ділянках фронту. Яким чином? По-перше, от за останні місяці на Покровському напрямку дуже багато полягло окупантів. Вони не жалкували свою піхоту і наступали малими групами. І це був такий собі не вогняний вал, як кажуть, щодо артилерії, а піхотний вал. Тобто їхні малі групи знищувалися, йшли. І от вони, вочевидь, виснажилися. І зараз, замість того, щоб кидати піхотні групи, ворог починає кидати уже бронетехніку. Тому що, вочевидь, ну, принаймні станом на зараз, піхота трішки закінчилась. Це перша причина, чому призупинився наступ ворожий на Покровському напрямку. Друга причина, що сюди за останні місяці перекинули не одну бригаду, зокрема і бригади Нацгвардії, і ту саму 25-ту повітряно-десантну бригаду десантно-штурмових військ. А це та славетна бригада, яка вміє і наступати, і оборонятися, і в неї достатньо великий досвід в питанні захисту, оборони і зупинення наступу. Що сказав командир підрозділу про ситуацію на Покровському напрямку? Давайте послухаємо, подивимося. Коли зайшли ми тільки, він йшов прямо, тобі шлоб, не було там, іде там група, там дві групи, да, по 10 чоловік. Все, група там обнулилася, 300-ті, слідуюча група. Тобі ж понакатане, вони далі. Зараз, понятно, що вони вже іщуть лазейки, вони розуміють, що так не вийде напряму вже йти. Вони іщуть лазейки, де можна обійти, де можна об'їхати. Тобі ж вже з застосуванням техніки, це застосовують і багі, і мотоцикли, і танки, і бойові машини, що є в них. Да, техніка зараз вже з'явилася. Да, перед тим я, до нашого заходу не було так техніки, зараз техніка вже з'явилася. То, що стоїть завдання у них, йти далі, а там вийде, виживуть, не виживуть. Я просто бачив, коли наш підрозділ наступали, коли ворог тупо біжить прямо на автомат, його вбивають, і потім слідуючий вже біжить. Ну, то, що вибору в них немає. Сьогодні ж ми познайомилися з просто фантастичним екіпажем БПЛА. Це жіночий екіпаж, там дві дівчини, причому це справді дівчина, яким трішки більше за 20. Одна з них прийшла за програмою рекрутингу, обидві дуже сильно вмотивовані. Вони буквально, одна працює півроку, друга лише кілька місяців, одна з них працює на FPV, тобто ліквідовує ворога, інша працювала на мавіках, була розвідником, зараз опановує уже FPV, і такі екіпаж жіночі планується розширити, тобто планується взяти дві дівчини, які будуть працювати як розвідниці, і дві дівчини, які будуть працювати як оператори FPV дронів. Отаких дуже сильно вмотивованих людей, які приходять самі в бригаду, дуже сильно бракує, кажуть командири підрозділів. І власне саме тому свого часу тут прогнувся фронт, тому що
ну, немає мотивованих людей, точніше, їх дуже мало. А зараз хочу, щоб ми послухали і подивилися дівчат і їхні мрії, які вони про що вони мріють, вони нам розказали. Да, штурми зранку — це дуже приємно, тільки відкриваєш очі. І зразу з тим висунутим язиком бігаєш туди-назад. Класно. Яку техніку ви вразили? Я техніку наразі тільки машинки. Тобто всякі баги і пікапи. Моноколесо, так, це взагалі. Та, а хлопці там напрацювали вже ого-го, скільки всього. По-моєму, піони саме жирне було, так? Да? Два піони. Та, серйозно? Два піони було знищено і в півішку. Ого. Да. Це такий саме, що ну, нічого-нічого, ми їх переб'ємо, так? Да? Ну, класно було би запам'ятатися. От як якийсь прям, щоб по бригадах ходила легенда десь там про якусь Ровін, яка там літає. Мрія. Жити без цього. Жити без цього і без сирен. От, власне, коли лисиця сказала жити без цього і без сирен, це неподалік позиції, з яких працюють операторки БПЛА. Приземлилося щось важке, до речі, постійно приземлялося, коли ми розмовляли. Чи це артилерія калібру 152 щонайменше, чи КАБи? До речі, КАБи працюють тут дуже активно. Я нагадую, що це керування авіаційні бомби. Росіяни їх запускають дуже активно і по Покровську, і по Марнограду. І бійці пояснюються тим, що зараз не вдається наступати піхоті, і окупанти застосовують свою улюблену тактику, просто випалюють ці міста. Саме тому звідси виїжджають люди, або якщо не виїжджають, то ховаються. Єдина концентрація їх, де їх можна знайти, цивільних, це біля магазинів. Ми поспілкувалися з кількома цивільними, зокрема з чоловіком Аліком, запитали, чому він залишається, чому не виїжджає. Давайте послухаємо, що він про це говорить. Чого бояться? Кого? Росіян. Росіян? Угу. Хай не сюди прийдуть. Дайте тільки цьому 70-літньому автомат, хоча б, або гранату. Друге діло буде. Це моя родина, я тут виріс, я тут родився. Ну, до речі, якщо говорити взагалі про там, напевне, метаморфози, я не знаю, чи ви помітили, в відео ми встигли зафільмувати пару, яка на фоні руїн обнімалася і цілувалася. Це щось, чесно кажучи, з якогось паралельного світу. Такого тут вистачає. До речі, одна з цікавинок і нереальних, чи точніше нелогічних ситуацій, це те, що перед активним наступом на Покровськ тут нарешті почали стелити асфальт. І от ми сьогодні бачили, що в асфальті, зокрема на мостах, уже величезні дірки. До того, нагадаю, в Покровську про асфальт нормальний просили років 10, скільки ми там їздимо, там асфальту не було. Такі от метаморфози відбуваються на фронті. Яна. Дякую, Оль, за докладну розповідь наживо. Ну і, звісно, очікуємо ще більш розлогого репортажу безпосередньо з позиції біля Покровська, так само, як і авторської програми «Невигадані історії». Ольга Калиновська була з нами наживо, зокрема, про ситуацію біля Покровська. Ну і далі рухаємось. Російський обстріл Миколаєва забрав життя однієї жінки і ще 23 людей поранені. Ворог атакував місто вночі, попередньо ракетами С-300, повідомили в обласній військовій адміністрації. У вогні опинилися декілька об'єктів. Про наслідки ворожого обстрілу Лідія Середюк розкаже. О пів на третю ночі повітряні сили повідомили про швидкісну ціль на Миколаїв. У місті пролунала серія потужних вибухів. Черговий російський обстріл накоїв чимало лиха. Окупанти запустили по місту ракети С-300, повідомили в обласній військовій адміністрації. Від дій загарбників загинула жінка. За даними місцевих ЗМІ, їй було 70 років. Понад два десятки людей зазнали поранень різного ступеню тяжкості. Частині надали медичну допомогу на місці, декого довелося госпіталізувати. Після атаки у Миколаєві спалахнули три пожежі. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони –
а також автомобілі. Для ліквідації наслідків вилучали 77 чоловік особового складу та 14 одиниць техніки. Під ударом опинився житловий район Миколаєва, де через дії окупантів зруйновані приватні будинки. Оселі мирних мешканців перетворилися на руїни. Вибухом потрощило стіни, від пожежі вигоріли дахи. Поруч пошкоджені автомобілі. Усю ніч рятувальники приборкували полум'я на двох осередках, щоб він не перекинувся на інші будівлі. Ще в одному районі міста спалахнули торговельні павільйони і ресторанний комплекс. Пожежа сягнула майже 1500 квадратних метрів. Довкола суцільне згарище після атаки РФ. На ринку, який атакували росіяни, чутно брязкіт скла. Власники торгових точок прибирають та підраховують збитки. Майя, власниця взуттєвого магазину, цієї ночі, каже, було гучно. Я чула вибухи, які були, і далі я прибігла на ринок, бо побачила, що горить ринок. Ну, ринок наш весь пострадав, ну, мій магазин теж. Повибивало вікна, повибивало двері, побило всю кришу і всередині всі впали потолки. На ранок пожежі вдалося ліквідувати, повідомили в ДСНС. Місцеві оговтуються, рятувальники розбирають завали, а поліцейські фіксують російські злочини. На місцях діятимуть штаби допомоги постраждалим. Лідія Середюк, П'ятий канал. У прифронтових прикордонних регіонах посилять ППО. Рішення ухвалили на енергетичній ставці Верховного Головнокомандувача. Про це повідомив Володимир Зеленський. На засіданні доповідали, зокрема, представники «Нафтогазу» та «Укренерго». Обговорили формат посилення ППО і вже є певні рішення щодо шахедів і деяких видів ракет. Була сьогодні доповідь міністра оборони щодо мого доручення збільшення фінансування нашого внутрішнього українського виробництва зброї, дрони, РЕБ, артилерія, залучення інвестицій партнерів, наші можливості. На кінець цього місяця ми будемо мати конкретні нові контракти в нашому українському оборонному виробництві. Ворог готує масовані удари по українській енергетиці, можуть атакувати із початком холодів, про це повідомили в РНБО. Водночас опалювальний сезон в Україні вже стартував. У деяких областях тепло дали на об'єктах критичної інфраструктури. Згодом підключатимуть житлові будинки. Міністерство енергетики запевняє, в період заморозків енергосистема працюватиме безперебійно. Проте, чи справді енергетика готова до морозів після масованих російських атак? Та як уряд планує забезпечити громади теплом і світлом? Дізнавалася Каріна Шевченко. Чи тепло у вас вдома? Ні. Я люблю тепло, але з такими цінами, мабуть, краще в холоді посижу. Тепло. У нас гаряче вдома просто так. На даний час не тепло. Синоптики прогнозують, від середини жовтня температура може опуститися нижче нуля. Проте лютих морозів взимку нині не прогнозують. У нічні та ранкові години 16, 17, 18 та 19 жовтня у більшості областей України, навіть у південній частині, це скоріше 19 жовтня, справді очікуються заморозки. І ці заморозки будуть не лише на ґрунті, а і у повітрі. До морозів Україна вже готується. У Києві опалювальний сезон стартував 14 жовтня. Щоправда, тепло з'явилося лише у дитсадках, навчальних закладах, лікарнях та соціальних установах. А от до помешкань киян його дадуть лише тоді, коли позначка на термометрі протягом 3 діб не підніматиметься вище 8 градусів. Такі правила діють і в інших областях. Нині українська енергосистема готова до опалювального сезону, повідомили в Міністерстві енергетики. На енергосистему впливають саме затяжні зменшення температур, оскільки це призводить до системного збільшення споживання. На сьогодні проведено необхідний комплекс заходів. І для прикладу, з випередженням графіків проведено всі технічні заходи підготовки для функціонування об'єктів атомної генерації. Вже 9 блоків є в енергосистемі, що додає нам потужності, додає можливості покривати збільшений попит. Втім, коли через морози споживання тепла збільшиться, це призведе до перевантаження системи, через що можливі технічні збої. І це попри атаки країни-агресорки на нашу енергосистему. Зрозуміло,
чули, що ті відновлення, які відбулися, да, це обладнання повернуто до роботи, да, воно працює, але воно не працює надійно, воно може вийти з ладу в будь-який момент. І кожного дня реально стаються невеличкі технічні проблеми, які призводять до того, що ті чи інші енергоблоки на 2-3 дні, але виходять з роботи. Від жовтня 2022 року Росія завдала понад 1000 ударів по об'єктах української енергетики. Близько 90% потужностей теплових станцій зруйновані. Нині в Україні триває найбільша ремонтна кампанія зі стабілізації української енергосистеми за часів незалежності, зазначають у відомстві. Відновили їх до робочого стану. Тобто є певна кількість енергоблоків вугільних, які були пошкоджені, і які зараз повернуті до роботи або повернуться до роботи в найближчі кілька тижнів. Але це не означає, що вони мають там необхідне резервування, що вони там відремонтовані капітально. Вони відремонтовані так, щоб вони могли працювати. Не більш того. Попри складну ситуацію в енергосистемі, запасів вугілля вдосталь – близько 3 мільйонів тонн. Цього вистачить для роботи теплових станцій у період опалювального сезону. Зменшили його споживання на електростанціях через те, що просто ці електростанції теплові не працювали в основному, тобто лише маленька частина цих станцій, декілька блоків працювало через те, що в березні-квітні були дуже потужні удари. Масовані удари по українській енергетиці можливі з початком опалювального сезону, заявив секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Литвиненко. Він зауважив, що українська енергетика під час війни довела, що здатна впроваджувати нові технології та захищатися. Щоб в українців було світло та тепло, навіть у разі ворожих атак, уряд спільно з обласними адміністраціями та громадами працює за 3 напрямками, повідомив Денис Шмигаль. Понад 18 тисяч котелень та 4,8 тисяч центральних теплових пунктів перебувають на стадії готовності до подачі тепла. Другий напрям – це накопичення ресурсів. Наразі маємо в газосховищах 12,2 мільярдів кубічних метрів блакитного палива, а також 3,1 мільйонів тонн вугілля на складах. Цього достатньо для проходження зими. Особлива увага уряду під час підготовки до зими – до 9 прифронтових та прикордонних регіонів. Надто вразливими є міста, залежні від великих теплоенергетичних станцій. Саме ТЕС і ТЕЦ Росія цілеспрямовано атакувала. Каріна Шевченко, Олексій Іванченков, 5 канал. Всі забули Бучу, всі забули Ірпінь. Після рейду ТЦК на концерт «Океану Ельзу» у Києві і низькогромадських закладів у Одесі, Дніпрі та інших містах не змогли змовчати військові. Нагадали, в країні воєнний стан і триває мобілізація, яку дуже хоче зірвати ворог. Тему продовжить Ганна Рибалка. З концерту «Океану Ельзи» до рук ТЦК. І не без бою. Я не стався без бою. Він ходив на концерт до Вакарчука. Документи там перевіряли. В «Океані» обурених вигуків лише те, що злили у соцмережу. Ганьба поліції! Військові територіальних центрів комплектування виконували свої обов'язки і в кафе та ресторанах у Києві, Одесі та Дніпрі. Зрозуміло, ти мені будеш розповідати, як мені себе поводити і розмовляти. Я ще раз повторюю, генеральний директор фірми, де 1760 чоловік працює, а ти солдат, і копати. У Дніпровському ТЦК на випад бізнесмена відреагували. Чоловік не має бронювання від мобілізації і сам про це повідомив у соцмережі. Заявили про образу та дискредитацію військових. Яке покарання чекає на дніпрянина, поки невідомо. Знаєте, є така фраза. Ми дуже про військових. Ми дуже намагалися зробити так, щоб ви були в безпеці, і нам здається, ми перестаралися. Підприємець і військовий Олександр Матяш каже, дії ТЦК законні, в армії брак кадрів, потрібні люди. А ті, хто ухиляються від обов'язку, переконані, що тримати зброю має хтось за них, обурюється Матяш. Всі забули Бучу, всі забули Ірпінь. І мало хто знає, що відбувається в тих містах, в які заходять росіяни.
Я б хотів хлопців, які вважають, що їх права були порушені, подивитися, що відбувається на території, ну, наприклад, окупованої Донецької області. Якщо там залишаються люди, які потенційно можуть бути призвані до лав Збройних сил Російської Федерації, їх просто призивають, і вони йдуть в місцевий штурм. Про них загалом ніхто не думає, цих людей нема. Військовий вважає, що ухилянти порушують права військових, а не навпаки. Як приклад, хамська поведінка і образа з боку керівника фірми із виготовлення металопластикових вікон у Дніпрі. Порушував він закон чи не порушував? Ображав він цих людей чи не ображав? Просто шана тому військовослужбовцю, який стримався. Інший військовий Іван Костенко каже, захист країни – це обов'язок громадянина. І якщо він про це забуває, держава нагадує. Є людина, яка порушила закон. Давайте не будемо злочинців заштовхувати до поліцейських машин, правда? Підвищення кримінальної відповідальності за ухиляння від мобілізації, підвищення кримінальної відповідальності за протидію мобілізаційним заходам, підвищення кримінальної відповідальності за розповсюдження російської пропаганди. Так, у мене немає жодних пряників, лише кнути, тому що пряники були 2 роки, на людей вони не діють. Будучи з того, як я бачив записи, того, що ми скидали, наприклад, після концерту «Океан Ельзи» біля палацу спорту, жоден з представників ТЦК і поліції не проявив себе якось по-хамськи. Вони вислуховували весь цей мат, всі ці погрози, і всю цю єрість, яку несли там, вибачте, ці, так би мовити, громадяни, всі, хто показав документи, показав, я вновив резерв, в мене все окей. Показав, пішов, все. І всі ці історії з пакуванням, покажіть, будь ласка, хоч раз початок відео, де з тобою спілкувались нормально, до тих пір, поки ти не почав бикувати. Журналіст Юрій Бутусов у своєму дописі в соцмережі зауважив, край хаосу з облавами ТЦК міг би покласти електронний реєстр громадян. Створити електронний реєстр громадян на підставі даних у діючих державних реєстрах, визначити статус кожного громадянина України, придатність, порядок мобілізації в армію, в критично важливий бізнес та на військову промисловість. Це повністю ліквідує торгівлю паперовими довідками і забезпечує прозорість та рівність прав, дозволить ефективно контролювати рішення мобілізаційних органів. Нардепи на рейди ТЦК теж відреагували. У «Слузі народу» заявили, ТЦК виконували свою роботу в межах закону. Штурмовики, мовляв, підуть не всі. Армії потрібні робочі руки і в тилу. У нас не вистачає водіїв, електриків. Щоб ви розуміли, у нас не вистачає фінансистів. Ті люди, які працюють з грошима в бригадах. Тому ми не можемо казати, що прям всіх, кого мобілізовують, вони відправляються на лінію фронту, в окопи і так далі. Щоб ви розуміли, це взагалі, ну, на мій погляд, на мою статтю, відсотків там до 10-15 військовослужбовців, які все ж таки безпосередньо зі зброєю в руках виконують свій бойовий обов'язок. Натомість нардеп з Євросолідарності Микола Княжицький вважає, такі рейди на сходах концертних залів показові, а мобілізацію проводять неефективно. Я розумію, коли ТЦК перевіряють документи перед дорогими ресторанами і магазинами. Я це підтримую. Має бути у суспільстві справедливість і рівність, але масові облави на концертах українських виконавців – свинство, спрямоване і проти української культури, і проти української армії. Не дивуйтеся потім у російській попсі і мові на вулицях Києва зрадникам і колаборантам, і збільшенню втікачів через тису. Чутливими темами, як мобілізація та діяльність ТЦК, вже давно живиться ворог. За даними проєкту «Фільтр», національний проєкт із медіаграмотності, російська влада виділила понад 1,5 мільярда доларів для пропаганди, спрямованої на українську аудиторію. Мета – дискредитація мобілізаційних процесів. І ось чому. Уже кілька років соціологія незмінна. Серед інших державних органів силам оборони довіряють найбільше. Ганна Рибалка, 5 канал. Кошти виділять, але менше, ніж обіцяли. Про скорочення допомоги Україні повідомила Франція. Про це сказав французький міністр оборони. Допомога мала становити 3 мільярди євро. Таким було політичне рішення, а також ця сума зазначена у двосторонній безпековій угоді. Проте виплата буде меншою через дефіцит бюджету у Франції. Тому економитимуть, зокрема, і на статті витрат, де передбачена допомога Україні. Вона перевищить 2 мільярди євро, але 3 не досягне.
Україна категорично заперечує постачання дронів повстанцям у Малі. Такі звинувачення спростовує МЗС, реагує на заяви високопосадовців африканських держав і низку західних ЗМІ, які поширили цю інформацію. Серед них французьке видання «Le Monde». Там з'явилася публікація, нібито повстанці Туареги у Малі отримують таємну підтримку з боку Києва. І так воюють проти армії цієї Африканської республіки, а також проти вагнерівців. Російські найманці надають підтримку провладним військам. У заяві МЗС йдеться про те, що військова техніка, яку союзники постачають Україні, під пильним контролем. Тому до будь-якого постачання зброї, цитую, терористичній коаліції Україна не причетна. За понад 2.5 роки російського вторгнення західні партнери не виявили жодного випадку нецільового використання наданого нашій державі озброєння та військової техніки. У контексті безпідставних звинувачень урядів Малі і Нігеру на адресу України закликаємо припинити поширення неправдивої інформації, яка повторює брехливі наративи пропаганди держави-агресора Росії, спрямовані на дискредитацію нашої держави та виправдання неспровокованої, невиправданої і незаконної війни РФ проти України. Залишаємо за собою право захищати честь, гідність та законні інтереси України усіма наявними політико-дипломатичними засобами. КНДР підірвала частину доріг на кордоні з Південною Кореєю. Про це пише видання «Йоннап». Вибухи підтвердили у Генштабі Південної Кореї. Вибухові військові посилили заходи спостереження та реагування. Сеул запевнив, що готовий до дій у разі провокації з півночі. Про плани Пхеньяна підірвати автошляхи на кордоні стало відомо ще минулого тижня. Диктатор Кім Чен Ин назвав Південну Корею ворожою державою. Військові поступово зносили прикордонні ліхтарі, мінували територію та лаштували протитанкові бар'єри. Північна Корея має намір повністю відокремитися від південної сусідки. Автошляхи на кордоні були єдиним засобом сполучення між країнами. Послухати Трампа та зомліти. Мітинг екс-президента у Пенсильванії ледь не став трагедією. Через задуху знепритомніли двоє людей. Зустріч довелося завчасно згорнути. Водночас голосування на виборах вже триває. Американці віддають голоси, не чекаючи дня виборів. Які ж перші результати та чи варто непокоїтись демократам, розкаже Антон Кучеренко. Огрядного чоловічка із приспаними очима везуть на каталці під Аве Марія. Інших у тиші приводять до тями лікарі. Мітинги Дональда Трампа – це особливий, але небезпечний вид мистецтва. Екс-президент на них заводить пісні, викручує таночки, а тепер ще й доводить людей до непритоми. На зустрічі у передмісті Філадельфії ледь не сталося біди. Трамп зібрав прихильників у будівлі муніципалітету. Повітря було задушливим. Вже за 40 хвилин від початку зустрічі це відчули у залі. Двом людям стало зле. Їх довелось вивезти з арени. Трамп щоразу переривав виступ, викликав лікарів. Вже незабаром мітинг передчасно завершився. У нас неймовірні люди. Вони приходять сюди заздалегідь. Зараз тут трохи спекотно, але вони з нами до кінця. Ми повинні їх поважати. Лікаре, ви не поспішайте. Дякую вам за роботу. У нас в аудиторії завжди чудові лікарі. Ніколи з цим не було проблем. А ось у кого проблеми, то це в Камали Гарріс. До дня виборів менш як місяць, але голосування вже триває. Деякі штати дозволяють віддати голоси достроково. І перші опитування тривожні для демократів. У ключових штатах Дональд Трамп лідирує хоча й на мізерний, але 1%. 48 проти 47. На рівні всієї країни оптимістичніше. Гарріс випереджає республіканця на 8 пунктів. Дональд Трамп. Дональд Трамп, на нашу колективну думку, і, звичайно, на мою, є несерйозною людиною. Наслідки того, що він коли-небудь знову стане президентом, дуже серйозні. Вони лякають.
На бік Трампа схиляються й букмекери, пише Financial Times. Платформи вже приймають ставки на результат виборів. Перевага республіканця незначна, але стабільна. Ставку на Трампа оцінюють у 53 центи, а на Гарріс – 47. Демократи тим часом дістали важку артилерію. У передвиборні тури попрямували Білл Клінтон і Барак Обама. Президенти-демократи мандрують ключовими штатами. Клінтон напередодні виступив у Джорджії. Заходився виправдовувати економічну програму Камали Гарріс. Вона запропонувала надійну та переконливу економічну програму. Величезна кількість економістів, різних за політичними переконаннями, проаналізувала її. Програма допоможе більш ніж удвічі значній кількості американців, ніж програма Трампа. Його програма розподіляє занадто багато грошей людям з високими доходами, таким як я. Дострокове голосування не вирішальне, але важливе. Трохи менше половини американців віддадуть голос заздалегідь. Таких за опитуваннями 45%. Водночас понад 53% чекатимуть дня виборів – 5 листопада. Антон Кучеренко, «5 канал». Через ворожі обстріли на сході країни дотла згорають ліси. До того ж, величезні площі заміновані. Для розмінування знадобляться десятки років, стверджують фахівці. І додають, деякі лісові масиви через щільність забруднення вибухонебезпечними предметами, ймовірно, доцільніше назавжди закрити. Чи вдасться колись подолати наслідки екологічної катастрофи, яку спричинила війна, дивіться далі у сюжеті. На Донеччині посеред Національного природного парку Святі Гори спалена військова техніка. Сам ліс – суцільне згарище. Раніше я їхав і насолоджувався цим. Я, по-перше, бачив ліс, який просто ріс, робив нам кисень і радував. Пожежу, спровоковану вибухами, загасили. Однак ліс літиме ще кілька діб, розповідає лісник. Осередки тління на чорних стовбурах пожежні заливають водою. Краще дивитися чисто на дорогу. Тому що, дивлячись в один бік чи в інший, бачиш те, що тобі дуже-дуже рве душу. Вщент згоріло 3 гектари восьмирічних сосен. Російськими боєприпасами загалом пошкоджено майже 4/5 території Національного парку, розповідає директор. Тут ліси і соснові, і листв'яні, і дубові насадження. Ну, це була, називалась Донецька Швейцарія. Війна знищила середовище існування деяких унікальних рослин, як от сосна крейдова, рідкісний підвид сосни звичайної, також тутешніх тварин і птахів. Оленів, кабанів і дятлів, розповідають працівники парку, і ледве стримують емоції. Цього зараз практично немає. Навіть мешканці, які повернулися жити, в ліс не можуть вийти, зібрати ні гриби, ні якісь трави, якісь ягоди. Втратили дуже багато. Догляд за лісами зараз є небезпечним заняттям. Найбільшу загрозу становлять міни та нерозірвані снаряди. 39-річний лісник Олександр Половинко розповідає, торік мало не втратив ногу, наступивши на міну. Подивився, нога на місці, зняв ботинок, подивився, що крові нема, не розірвана, і тоді доповз до машини і одною ногою їхав додому. За даними Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України, близько 400 тисяч гектарів лісів по всій країні забруднені мінами. У Святих Горах протягом тривалого часу працюють вибухотехніки. Насамперед розміновували дорогу через ліс, просувалися повільно через щільність вибухонебезпечних предметів. Іноді лише на 5 метрів за добу, розповів 24-річний начальник загону Микита Новіков. Понад 50 одиниць ми знешкоджували за один день. Дослідження стану лісів, які були окуповані росіянами, ще попереду, кажуть фахівці. Лісники розповідають, окупанти їх щільно замінували, залишивши пастки і дроти. Сильно забруднені ліси, пропускають фахівці, навряд чи колись вдасться розчистити повністю. Загасити пожежу – це неможливо на усій території, тому що території заміновані і потенційне намагання потрапити в ліс, там, де територія не перевірена, потенційно це смерті. Потенційно це каліцтво. Збитки через знищення лісів нині Світовий банк оцінює у 30 мільярдів доларів. Якої шкоди це завдало довкіллю, фахівці вивчатимуть після перемоги. Наталія Світлова, Донецька область, 5 канал. Врятував життя підлітку, ризикуючи власним. Ветеран російсько-української війни витягнув із води хлопця, коли той тонув. Серед десятків відпочивальників на березі допомогти юнаку виявилося нікому. Зреагував лише військовий, який проходив неподалік.
За це чоловіка нагородили відзнакою «Рятувальник року». Докладніше про хороброго героя Володимир Іванченко розповість. Це мій рятівник, який дістав мене з води. Торік Давид був за крок від смерті. Відпочинок на воді мало не став фатальним. Я собі почав пливти, судора схватила, почав тонути все. З великою вдячністю хлопець тисне руку своєму рятівникові. Якби не Андрій, то навряд чи врятувався б. Пам'ятай, що тобі Бог дав другий шанс. Ти повинен з ним користатися. Так? Так. Це вважає здоров'я. Все сталося на цьому ставку, показує Андрій. Ветеран якраз гуляв з родиною вздовж берега, коли почув відчайдушний крик про допомогу. Далеко від берега тонув юнак. Ну, я почав роздягатися і пішов в воду. Жінка забороняла, я не послухав. Почав плисти. Десь до нього доплив. Уже все, хлопець перестав гризти руками. Все, він почав вже тонути. Я вже почав його з води. Вже самого сили почали покидати. Два рази я його доставав з води, вже він вже до мула доставав. Почав я його виштовхувати до берега. Я так його десь проштовхав метрів, напевно, 12-15. Юрба відпочивальників непорушно спостерігала за тим, що відбувається, згадує Андрій. За щасливим збігом обставин поруч проїжджали поліцейські. Ігор того дня був на зміні. Каже, помітив, що хлопець у біді, стрибнув у воду і допоміг ветерану витягти бідолаху на берег. У нього вже були скляні очі, він був вже такого синього кольору, не дихав. Транспортувавши його до берега, почали проводити серцево-легеневу реанімацію. Чесно, я вже думав, що він не живий, так як він вже ніяких ознак життя не подавав. Але, дякуючи Богу, через декілька хвилин він почав дихати. Поліцейський певен, саме відвага Андрія дозволили уникнути трагедії. Якби Андрій не кинувся, не доплив і не тримав його над водою, то ми б взагалі його вже б і не побачили в той час, коли ми приїжджали. Андрій героїчний вчинок вчинив. Андрій пройшов АТО, а з початком повномасштабної війни служив у 28-й механізованій бригаді на Херсонщині. Там в одному з боїв, розповідає боєць, зазнав травми. Ми йшли на штурм селища Олександрівка Херсонської області і попали в засідку цих ***ів. Мене викинуло з БМП, коли я впадав, зламав ногу, вже коли приземлився. Всі розбіглися, там, в нас дуже мало осталося живих після того. І так вийшло, що напевно думали, що я там не залишився. Мені прийшлося самому виповзати, я 2,5 доби добирався до своїх. Андрію боляче ходити. За станом здоров'я був на реабілітації. Проте, коли рятував підлітка, про біль не думав. Хоч і розумів, що сам може потонути. Я забув, що нога болить. Просто треба було плити. Дружина кричала, що куди ти поліз. Я поліз хлопця витягувати. За ногу я не думав. За відважний вчинок Андрію вручили нагороду. Герой-рятувальник року. Тут саме головне, що це, що я зробив, це врятував дитині життя. Все інше, це нагороди, це не важливо. Що хлопчик живий, що він продовжує жити, навчатися, можливо, щось його в житті зміниться на краще. Через проблеми зі здоров'ям Андрія демобілізували. Нині ветеран повернувся до вчителювання. В рідній Знам'янці викладає учням інформатику. В школі викладач – справжня зірка для дітей. Вони і бачили це привітання від президента, бачили, і хлопці, це наш вчитель, він врятував життя, і він на війні був, нас захищав. А так питають, що там на війні. Я й намагаюся їм розповідати, хто наші вороги. Водночас вчитель намагається вчити дітей бути чуйними та співчутливими. Треба бути добрішим і не переступати через ті, хто потребують допомоги. Володимир Іванченко з Кіровоградщини для 5 каналу. Чудова настанова від достойної людини. Віримо в Україну, в наші Збройні Сили і один в одного. Неодмінно побачимось на 5-му.